Відслідковуючи місце народження людей, які змінили хіт-історію, невільно задаєшся питанням, що ж все ж таки впливає на розвиток генія? Місце народження, перебіг історичних подій чи все ж таки спадковість? Одразу ж після народження, коли Ервіна можна було ще охопити двома долонями, а сам він кричав і недовірливо морщився на весь світ, подивитися на нього збіглася уся родина, визначаючи, які риси передалися йому від батька, а які від матері. Тоді ще ніхто не підозрював, що саме спадковість стане однією з головних захоплень великого Ервіна, який в подальшому зробить одне з найнеймовірніших відкриттів людства – розшифрує структуру молекули ДНК. Через 47 років до Ервіна Чаргафа навідуються двоє – Джеймс Вотсон та Френсіс Крік, щоб розпитати у відомого вченого про результати його дослідження. Ервін без остороги показав усі свої напрацювання і подивувався, як вони майже нічого не знають про вже опубліковані тоді його правила комплементарності у структурі молекули ДНК. Саме за відкриття, що стосується молекулярної структури нуклеїнових кислот та їх значення для передачі інформації у живій матерії, через 10 років по тому вони отримають Нобелівську премію. Але давайте повернемось на початок історії. Ервін Чаргаф народився 11 серпня 1905 року у Чернівцях у сім'ї банкіра. Родина була досить заможною і мешкала на Францинсгассе 20 у центральній частині міста. Ервін вчився в елітній першій гімназії, нині загальноосвітня школа номер 1. Саме посеред чернівецьких вулиць, таємних двориків та площ і промайнуло Ервінове дитинство. Чернівці, місто, де я народився, я пригадую невиразно. До мене постійно приходять два кольори – чорний та рожевий. Мерехтять радісно світлі вбрання русинських, українських селян, гуцулів, коли вони приходять на ринок. Парк єпископського палацу. Ніколи більше у моєму житті не було так багато зелені. Чернівці було справжнім староавстрійським провінційним містом, в якому від пом'якшеного недбалістю абсолютизму цісарського райху лише вона. Ця недбалість і була помітна. Згадував сам Чаргаф. Коли ми знали, що він народився в Чернівцях, ми почали шукати місце. Покупалися в архівах і віднайшли, що це була тоді теперішня вулиця 28 червня. Ми написали йому того листа, він нам сказав, що вона називалася Френзенштрасе, написав нам листа, що це та вулиця, але десь так посередині, но номер будинку він вже не пам'ятає. Ми тоді зробили фотографії декількох будинків з лівої сторони і з правої посередині вулиці і надіслали йому ці фотографії. Він точно вказав на будинок номер 20 і сказав, що оце будинок, на якому я родився. І там, на цьому будинку, за допомогою австрійської сторони, за допомогою австрійської бібліотеки, яка є в нас в Чернівцях, ми виготовили таку дошку меморіальну разом з його портретом, барельєфом і прикріпили до цього будинку. Міська рада допомогла нам відремонтувати цей будинок, його фасад. От і так до сьогоднішнього дня там ця плита існує. Усі більші міста Габсбурзької монархії були подібними одне до одного, і незважаючи на суттєві зміни в перебігу новітньої історії, ця приналежність до однієї великої родини залишалась ще до сих пір. Коли я декілька років тому побував у Загребі, Хорватія, то побачив в ньому місто мого народження. Той самий еклектичний стиль, як вид державного майнового ренесансу, розташованого в центрі великої площі, солідного міського театру, університет, суд, який, звичайно, має назву «Палац юстиції», гімназія, народний парк. На жаль, водії трамваїв вже не сигналять у маленьку Сурму, але вагони виглядають так само, як і за часів мого дитинства. Також на театральній площі знаходиться головна кав'ярня. Припускаю, що подібні сльози ностальгічного впізнання виступають на очах і у американців, коли вони в центрі Йокогами бачать хот-дог Емпоріум чи гамбургер Гафен. Але австрійські кав'ярні поширили кращий вид цивілізації. Покидати Чернівці родина Чаргафів не збиралася. Лише влітку 1914-го відвідала столицю рідної імперії – Відень. Це мала бути чарівна подорож, яка натомість стала приголомшливою трагедією.
Спочатку мандрівка захопила Ервіна. Тим більше у Відні можна було відшукати багато подібного з рідним містом. Аж раптом несподівано для всіх помирає глава сімейства. І саме в цей час, так само несподівано, у Відні їх зустрічає Перша світова війна. В іншій частині імперії, у Сараєво, 28 червня 1914 року, Гавріло Принцип, сербський студент, член організації «Млада Босна», метою якої було об'єднання всіх південних слов'ян та їхня незалежність від Австро-Угорщини, вбив арцгерцога Франца Фердинанда, спадкоємця імператорського престолу. Відтоді сім'я Чаргафів більше не повернулася до Чернівців. Пізніше Ервін напише про це. «Ми дізналися, що в нас більше немає дому. В Чернівці прийшла війна. Страшна, безжалісна війна, що забрала мільйони життів. Від цього кошмару неможливо сховатися. Наука почала здаватися мені єдиним сховищем від усіх жахів. Але вони і тут зібралися до мене». За іронією долі, вулицю Францисгаса, на якій жив Чаргаф у Чернівцях, пізніше перейменують саме на вулицю 28 червня. Дата, через яку він більше так і не зміг побачити рідне місто. Але вже на честь інших подій – приєднання Буковини і Басаравії до СРСР у 40-му. Про розпад Австро-Угорської імперії, при західне світло якої Чаргаф ще встиг роздивитися, він пізніше напише так. «Припускаю, що імперія повинна була розпастись, проте її зникнення ніяким чином не сприяло покращенню цього світу». У Відні Ервін вчився в гімназії Максиміліана, потім у Віденському університеті у 22 роки він захищає докторську дисертацію. У 23 у тому ж таки університеті отримає звання доктора філософії. Оскільки відповідну роботу в Австрії на той час знайти було важко, Чаргаф переїздить до Карлсбергських лабораторій Копенгагена, для чого вивчає датську мову. Взагалі, впродовж життя Ервін Чаргаф вивчив 15 мов. В Данії він отримує американську стипендію, після її закінчення приїжджає на роботу в Берлін. Але трьома роками пізніше до влади в Німеччині приходить Гітлер. Тоді Чаргафу з дружиною дивом вдалося виїхати до Парижу, куди його запрошують на роботу в Інститут Пастера. Та вже наступного року він знову переїжджає до США, де й оселяється до кінця життя. Саме там він робить свої найвизначніші дослідження у відкритті структури дезоксирибонуклеїнової кислоти. До роботи над ДНК я прийшов через Еверіна. Це великий імунолог Освальд Евері та двоє його колег поставили собі за мету дослідити, у чому полягала трансформація пневмококів. Це була ще невизначена біологічна реакція з перетворення штаму без полісахаридної оболонки у штам зі слизоподібною оболонкою. Вони шукали так званого «transforming agents». Досліди Евері підтвердили, що як «transforming agent» виступала нуклеїнова кислота, але це не була відома кислота. Саме на цьому етапі я приєднався до його команди. Я був так вражений відкриттям, що відклав свої дослідження, над яким працював, і разом зі своїми співробітниками вирішив присвятити подальшу роботу дослідженню ДНК. У 34-му році він описав і дослідив структуру ДНК, комплементарну структуру цієї молекули. Бачите, це структура, частина світлий колір має ці картинки, а частина чорні. Це парна структура ДНК. Парна структура ДНК – це розміщення пар нуклеотидів, наш пар азотистих основ цієї структури. От він їх опублікував і таким чином показав. Двічі доля рятувала Чаргафа від ув'язнення в концтаборах. Перший раз трапився, коли він вчасно виїхав з нацистської Німеччини. Другий раз міг статися б, якщо він, як не дивно, залишився в Чернівцях. І дивом пережив би тут Другу світову війну. У 1948-49 роках Чаргаф розробляє так зване правило Чаргафа, яким заклав основи для подвійної моделі структури ДНК. Саме в ці роки на території його колишньої батьківщини починаються гоніння проти генетиків, яке очолив академік Лисенко, котрий переконав Сталіна у тому, що гени не грають жодної ролі у передачі спадкових ознак. У нас в Чернівецькому університеті був відомий генетик Кузьбенко, але його було звільнено з роботи, тому що він був прихильником класичної генетики. А це вже говорить про те, яку ми могли мати матеріальну базу, коли не визнавалася не визнавався самі напрямок класичної генетики, молекулярної біології.
як потім це спіткала доля і кібернетики, яку ми засуджували, і таким чином на півстоліття відставали від цього. Хоча ми мали відомі такі світила в цій галузі України. В наші роки, в мої роки студентські, нас всіх переконували, що не існує ніякої спадкової ознаки, ніякого носія спадковості. Нема ніякого носія спадковості. Тільки зовнішні фактори впливають на ознаки людини, рослини, тварини і так далі. І то була така боротьба проти класичних генетиків, які дотримувалися протилежної сторони, бо вони вважали, що є ген, є носії спадковості. Але структури, як такої гена цього, не було розшифровано. І ось Ервін Шаров вперше розшифрував цю структуру, її основи, її парну побудову, комплементарність азотистих основ цієї ДНК, дезоксирибонуклеїнової кислоти. Він довів, це дуже важливо, що ДНК є специфічна для того чи іншого виду. Тому-то, якщо ви хочете переконатись у своїх спадкових своїх ознаків, своєї родинного, так сказати, дерева і так далі, то ви можете знайти ДНК, взяти ДНК з любої, так сказати, людини даної родини, даної сім'ї і встановити родословну за цією специфікою, тому що вона є специфічна для даного виду, для даної людини, для даної рослини і так далі, тварини і так далі. Отже, тому-то зараз за допомогою цієї специфічної властивості ДНК ми можна у умовах, так сказати, криміналістики визначити родословну приналежність того чи іншого індивідуума до того чи іншого клану. У 1952 році з Чаргофом зустрічаються американський біолог Джеймс Уотсон та англійський фізик Френсіс Крік. Уотсону тоді було лише 24, Крік старший на 12 років. Вони починають розпитувати у Чаргофа про предмет його досліджень. Ервін стверджує, що вони не знали про це геть нічого. Тоді він розповідає і пояснює їм свої відкриття, доводить правило комплементарності, на якому й базується припущення про модель структури ДНК. Вже через рік вони описують структуру моделі ДНК. Вражений Чаргоф називає їх не інакше як клоунами. Проте саме вони через 10 років отримали Нобелівську премію. За відкриття, що стосується молекулярної структури нуклеїнових кислот та їх значення для передачі інформації у живій матерії. Вони вже тільки в 1962 році, зважте, 34 рік, і 1962 році представили ці результати разом, Крік і Уотсон, представили на Нобелівську премію і отримали цю премію. Він був дуже розчарований тим, як відбувалося визначення лауреатів Нобелівської премії. Нобелівську премію отримали Крік і Уотсон за розшифрування структури ДНК. Але основоположником фундаментальних досліджень в цій сфері був саме він. І я стверджую, хоча сам Чаргоф ніколи так не казав, що результати його дослідження були не те, що вкрадені, але ними скористалися інші, видаючи їх за свої. Я думаю, що це перша причина його цинічного ставлення до життя. Я вважаю, що сьогодні і учні школи, і студенти, і пересічне населення знають, що таке ДНК. Вони вже чули, що структура ДНК – це дуже важлива хімічна молекула, за ознаками якої можна пізнати спадковість і таке інше. Але не всі знають, що автор, який відкрив структуру цієї молекули, тобто дезоксирибонуклеїнової кислоти, є Ервін Чаргоф, який, власне, народився в Чернівцях. Для мене це автор правила комплементарності азотистих основ нуклеїнової кислоти, тобто дезоксирибонуклеїнової кислоти. Тому у всьому світі існує правило Чаргофа. Для науковців це надзвичайно важливе правило, яке засвідчує
структуру, комплементарну структуру дезоксирибонуклеїнової кислоти.